Один все десять. Так, да, ну я буду разговаривать. Хорошо, мы сюда приходим. Так, я мы. Пан Власа вышел. Старший Руслан Павлович. Садился А? Садился до Петровича? Ну, час заниматься, где-то час 15. На следующий? Угу. Где проблемы с передовой? Первый, второй, третий. Для чего? Первый, второй, третий, шестой, второй. Кто ведет? Ти! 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 Ти
група, не вбиваючись життям, переходимо до реального підлогу. І ми зараз робимо 25 разів присідання, віджимання, право депресу, право депресу. Потім знову 25 разів. Потім даємо потому матку, я їх бачу. Присідання, знову разом зимання.
Давай!
Thank you.
Я хотел вас заставить. Так, будь ласка, зараз зробимо, тому що ми зараз на тим, перша пара.